Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні у нас буде другий огляд пилки оцієї Warcraft. Минув рік, як я її купив, і мої враження через рік. Я думаю, правильно було б так робити, знімати огляди спочатку, як купив, тобто перші враження, і потім, коли вже минув рік чи якийсь час, бо відразу, як ви самі розумієте, воно не виявляються якісь там недоліки цієї, там, для любого інструмента, а не тільки цієї пилки. Зараз все розповім, що мені не сподобалось, що мені сподобалось за рік, що я з нею зробив. І для перших глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це ідеальне, найдешевше опалення. Дрова, ні газ, навіть і поруч не стоять, це безпечне опалення, це там нічого не горить, ніякого гарного газу, тобто безпека абсолютна. Це супер просто. І в мене на каналі найбільше, я прям не стісняючись скажу, найбільше на ютубі контенту, як зробити самому тепловий насос. Нічого там сложного немає, я вас увіряю. Якщо треба, поможу, дзвоніть, в мене є і консультація. Умови консультації в мене в першому закріпленому коментарі будуть, там все і телефон є. Все є. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора, яке без такий тож народний варіант для опалення, ГВС, бойлер, електроплитка. Активні навантаження, якраз те, що більше всього в нас смокче з карманів коштів. Оце компенсує, в принципі, мені з березня до листопада повністю 100% мені компенсує, майже 100% компенсує сонце. Зараз теж, до речі, сонце працює, бачите, погодка така сонячна, чудова, сонечко світить, води в річці немає. Оце, де я сижу зараз, оце отут десь, там вода була літом, і оце, бачите, стільки води. Зараз нема, по тому березі теж може побачити. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Мої помилки, щоб ви їх не допускали, бо це дуже дорогі помилки з вітряком получаються. Ще є в мене сонячний колектор, це він зараз працює дуже суперово, нагнітає там уже, мабуть, градусів 45 дме, нагріває мені хатину. Ще є в мене плейлист, це все в мене плейлисти, це в мене ще є плейлист про автономне опалення на базі ДЦ-циркуляційного насосика. Там на случай блекаута, це такий насосик з Аліекспрес, недорогий він зовсім, плюс акумулятор і все супер працює, супер-пупер. Так, про консультацію я вже сказав, переходимо до пилки. Що я можу сказати через рік про цю пилку? Так, навести на пилку, хоч так, щоб не засвічувало. Пилка, в принципі, непогана, і все те, що я думав, вона виконує, вона пиляє, двигун потужний, акумулятор, намагайтеся брати 4 амперний, ось такий, бачите, тут 10 елементів, 18650. Все працює, все функціонує, не ламається, тут захисти на все є, плавний пуск є. Єдине, що мені не сподобалося за рік експлуатації в цій пилці, це те, що в неї тече масло. Оце єдиний з неї недолік. Отут ось, це пробка для заливання масла, бачите? Але воно тече не через пробку, там мені писали, користувачі теж користуються цією пилками, що в неї в бачку всередині є сапунчик, дирка. Тобто дирка в бачку, розумієте? Тому воно й тече. Я не знаю, чим керувалися інженери цієї пилки, чому було не зробити прямо в пробці цю дирку, і пробку зробити найвищій точці пилки. Тобто в положенні такому нормальному воно б ніколи не текло, ніколи б не тепло. Якщо кропка була б, наприклад, отут зверху, і тут же ж, хоча, може, вони так зробили, бо туди б тоді через цю дірочку набивалась тирса, пиляка якась, бо це ж пилка. Забило б ту дірочку, масло б не йшло, її вічно треба було прочищати, або навіть би попало б і та тирса і з пилякою всередині бачка, забило б там трубочки, ті всі насосики, може, із-за того вони і зробили внутрі оцю дірочку сапун, щоб не забивалося. Але ж тече. Хоча, з іншої сторони, я ж кажу, всі пилки течуть, у мене є і бензопилка, і електропилка, і вона теж тече, мастило з них, так що отак поставиш пилку десь на тиждень-два, і під нею потім піднімаєш, а там жирна підлога в мастилі, і саме дно пилки теж в мастилі. Я тепер картонку кладу, потім на картонку ту бензопилку чи електро 2 кВт важку. Так що не знаю, чи це долік, чи це недолік, чи це болячка усіх пилок, які заправляються мастилом для смазки ципка. Я не знаю, тече, і тим більше, що тут це більш дошкуляє і неприємно, бо тут бачок вище ручки, розумієте? І воно так чи інакше
Воно це масло тече всередині, звісно, і витікає через оці вентиляційні отвори. Бачите, якщо вона так стоїть. Тут, бачите, вони жирні такі, вже там пиляка прилипла, бо там масло підтікало. От, і оце вона сюдою. Ну і звісно, і ручка може бути жирна, я її витираю постійно. О, ну таке собі не дуже це приємно. От, в тих пилках, що ну, бензинові ті, там електро, то там воно знизу тече, там, ну, те дно жирне, то хай собі буде те дно, як воно якось не дуже дошкуляє, не дуже неприємно. Ну неприємно, а тут от, ну, бачок вище, розумієте, і оце я не знаю, це таке відео, може хтось побачить з виробників цієї пилки, може якось її можна удосконалити. Пилка, в принципі, супер. Супер, все тут продумано, ергономічна ручка, двигун безщітковий. От, ну, ніяких ключиків не треба. Ось, бачите, натяжка ципка ось цією крутілкою. От пустили, там пружина. От пустив, воно само натяглося, опять закрутив все. Тобто нічого з собою тягати не треба. Ніяких пузирків з маслом, щоб там мачати ту пилку, чи все мажеться. Ніяких ключиків, ну просто супер, все мене влаштовує. А, до речі, защиту я ще поламав, бачите. Ну не я, ну ми одламали захист. Ось він тут був прикріплений. Ну вона і без захисту, в принципі, пиляє. Ну, трошки неприємно. От, ще є чехольчик такий на цепок, ось, бачите, отак він надівається. Все, ну, зараз ми ще спробуємо попиляти. Оце єдиний недолік, який мені не сподобався. Єдиний. Все остальне мені в цій пилці супер-пупер подобається, ну, ідеально просто. Ну, все зроблено супер, а це єдине, що тече масло. Ну, я не знаю, як це так. І чи це так треба, чи це так не треба, чи це воно у всіх так пилках. Ну, пишіть, що ви про це думаєте. Так, давайте спробуємо попиляти. Є, і щось покажу вам. Да, оце, бачите, стільки води. Це просто жах. Просто жах, куди ділась наша вода. Нема. В колодязях у людей теж впала вода, бо такий рівень, як в річці, такий. Це вода була ось отут цей мостик у мене ж, бачите, на пляшках він плаває. Він тут закріплений на гвістках такий, а це плаває частина. Але ж, ну отут вода, отут ось вода, приблизно ось де моя нога. Ну, ну і видно, бачите, ось трава, а тут вже муляка пішла. То оце ось стільки води. Нема. Так, давайте пробуємо попиляти. Зараз ось спочатку цю гілочку відпиляємо. Так, тут є замок, щоб її вмикнути, треба спочатку оцю нажати кнопочку. О, бачите, засвітилось все, тепер вона пиляє. Так, ось у мене гілка якась лежить. О, ось бачите, як вона чудово пиляє, легко. О, що мені подобається, що в мене завжди вільна одна рука, і я собі там хочу на драбину вилазю, хочу камеру держу, десь за гілку держуся, там на дерево поліз. Вона важить небагато, десь, здається, до 2 кг, щось до 2 кг, да, менше 2 кг. Так, ось у нас ще товстішечка трошки є. Це, до речі, обліпіха. О, ви дивіться, яке це дуже тверде дерево, це суха, до того ще не сира, а суха обліпіха. Це, я не знаю, мабуть, і та дуб точно віддихає в порівнянні з цією плотністю. Вона, бачите, аж блищить. О, а може як ясень, а може навіть, мені здається, що як акація. Мені так от, як я її пиляю, вона аж звенить, бачите. Давайте ще одну дровинячку. О, бачите, ну, оце для неї, вона, це ж зрозуміло, що це не товсті дрова її пилять, таке щось тоненьке, ну, до 10 см це для неї взагалі супер. О, до 10 см це її любимий розмір. Хоча я пиляв і більше, і 15, і 20. Ми колись однажды виїжджали на шашлик. Ну, суху сосну 30 см перепиляли її. Ну, з двох сторін зрозуміло. Спочатку так, потім так. Але ж перепиляли. Ну, таке товсте, звісно, не треба мучати її. О, а такі до 10 см пилочка, шинка 15, здається. О, до 10 см це супер. Ну, все. Оце, мабуть, такий огляд. Все пиляє, все робить. Я ж кажу, акумулятора дуже набагато вистачає. О, так. Я ж кажу, скоріше ви втомитесь, чим посадите оцей 4-амперний акумулятор. Тобто пиляє. Це, ну, возика 2-3 точно. О, бачите, замок виключився. Це, якщо вона не користуватися, цей замок вимикається і потім його опять треба включати. Ну, це, мабуть, захист від дітей чи що вони зробили. Так що пилка хороша, а це тільки з мастилом все. Ну, все, пишіть, що ви про це думаєте. От, може, як, хто це убрав. Ну, я не знаю, як це можна убрати, цю течку цього масла. О, все, всім до побачення, до слідуючих відео.